Співробітники ТЦК навідалися до представників «Київпрайд» за заявою організації 8 червня під час підготовки вечірки «Рейвах Прайд» до місця проведення події «Арт-центр Клоузер» прибули представники ТЦК Подільського району міста Києва. Вони перевіряли документи усіх присутніх та намагалися забрати чоловіків, які не мали необхідних документів на проходження ВЛК. Ми маємо інформацію, що серед усіх масових культурних та освітніх заходів, які сьогодні проводяться у Києві, представники ТЦК обрали для перевірки лише ЛГБТК плюс подію. Ми розцінюємо дані дії як цілеспрямований тиск на прайд-рух в Україні, заявляють в організації цих кремезних хлопців та дівчат. Друзі, кумедні веселі новини. Недавно прийшла новість о мобілізації зеків. Тепер історія з прайдом. История становится, чем дальше, тем интересней. Как, кто же будет следующий? И как в сказке. Чем дальше, тем страшнее. А пока, друзья, подписывайтесь на наш YouTube-канал CAP.UAM обовязково. На наш Инстаграм, на наш Телеграм и на все 5 информационных площадок, на которых мы публикуемся. Но самое главное, на наше украино-армянское интернет-телевидение КАП, интернет-видение КАП.UAM. И обязательно ставьте в нашем Ютубе лайк. Если ты поставишь свой лайк, то еще примерно 10 человек, согласно рекомендации твоему лайку в результате, так работает алгоритм, еще 10 человек посмотрят наше видео. Напишите комментарий, если вам интересна эта тема или есть что сказать. И поделитесь нашим видео, если вам нравится наш труд и то, что мы делаем для информирования вас. Поэтому подписывайтесь на наш YouTube-канал, на наше украино-армянское интернет-телевидение КАП.UAM. Я Самвел, украинский армянин. Будь мой арач, арач и только арач, вохчуники из Киева и КАП.UAM.